Так, Володимир Олександрович, слухаємо вас. Працюємо. Маємо ідеї. Звичайно. Патріотичний контент – це перш за все для нас, тому що у сучасних телекомпаніях дуже бракує якісного продукту. Телекомпанія «Кадрики» завжди готова. Обов'язково. Так, дякуємо за довіру. Капець. Є ефір, є замовлення, немає телеведучих. Знову кастинги. Зараз я знайду Анну, і нехай вона займеться питанням підбору наших молодих телеведучих. І навіть про це видам окремий наказ. Адже всі хочуть отримати свої статуетки. За Оскар мріємо. Кадрики маємо. Анна, я вас чекаю у себе на нараді. Анна, ну чому запізнюємося? 9:05. А ви що, хіба не знаєте, які в Львові корки? Я знаю, але дам тобі дуже гарну пораду. Вставай на 20 хвилин раніше. А зараз, будь ласка, склич мені всіх на нараду. Добре, зараз усіх знайду. Отож, дорога телекомпанія «Кадрики», маємо чергове завдання. У нас новий телевізійний проект всеукраїнського масштабу. Вітаю вас, оплески. Маємо гарне замовлення і, звичайно, маємо його виконати вчасно. Але ви знаєте, що у нас немає нових облич. На телекомпанії закінчились обличчя, які можуть продавати контент. Уявіть собі. Тому я попрошу Анну і, звичайно, щоб ви допомогли кастинг-директору знайти нове обличчя для телекомпанії «Кадрики». Чи всі мене зрозуміли? Так! Думаю, що кожен з вас розуміє рівень відповідальності і розуміє, що на нас чекає, коли ми створимо такий продукт, про який заговорить уся Україна. Тому домовились, що дуже скоро я побачу нове обличчя телекомпанії «Кадрики». Нехай щастить! Телевізійна кухня, дубль один. Ну ось, генеральний продюсер телекомпанії «Кадрики» дав нове завдання – знайти нових, добрих, гарних, а головне – талановитих телеведучих. А де ж їх шукати? Це ж така відповідальна робота. Вчити текст, готуватись до зйомки. А іноді, щоб зняти одну програму, витрачається цілих 4 години. Де ж їх шукати? Алло, Яремо? Ти вже забрав афіші з друку? Як? Ні! Я тобі ще вчора казала. Чи, може, не казала? Ну, давай швиденько забирай афіші з друку і біжи до мене в ньюзрум. Маєш 10 хвилин. Відчуває моє серденько, завтра буде ще той деньок. Анна Василівна, ти нічого, що ви мені забули сказати, забрати афіші з друку. Можете сказати нашому генеральному, що це все ви зробили. Дай сюди. Я сама краще знаю, що мені казати. Іди краще зроби мені каву. Алло, ти вже розповсюдила інформацію про кастинг? Зайди до мене в ньюзрум, бо афіші вже готові. Привіт! Я вже усім розіслала по інтернету інфу про те, що кадрики шукають нових телеведучих. На сайті, у Фейсбуці і в газету розмістила оголошення. Зараз ще афішу змістю біля офісу. Думаю, скоро з'являться нові кадрики. Дуже на це сподіваюся, бо інакше генеральний нас усіх звільнить. Так, афішка вже є. Зараз її розміщу. І ми обов'язково знайдемо потрібних людей. А якщо не знайдемо, то непереливки буде усім, а мені в першу чергу. Я ж знаю нашого генерального. Скажу, що я погано розповсюдила інформацію про кастинг, і ніхто не знав, тому і не прийшов. Так, все, біжу працювати. Анна Василівна,
Ну, так завжди. То принеси каву, то щось купи, то подай. Чому тільки у директорів є помічники? Помічникам що, не треба помічників? Ну, нічого, важкий деньок, сам підкріплюся. Зробив каву? Так. Ось, тримайте. PR-менеджер сказала, що в інтернеті вже є оголошення. Нам ніхто не телефонував. Ось, якраз телефонують. Алло, телекомпанія «Кадрики». Слухаємо вас. Ви щодо запитання показного? Гаразд. Казань буде завтра о 12 годині. Тільки старайтеся без запізнень, бо наш касний директор не любить небудуальних людей. До побачення. Сподіваюся, це не одна бажаюча людина. Гарно усіх інформуй. Я зробила для вас нову афішу. Просто погляньте, яка вона крута. Що? Яка ще афіша? Я вже давно все зробив. Яка? Я ж сказала, крута. Краще за дівчину ніхто не зробить афішу. Ти взагалі знаєш, скільки я вчився на графічному дизайні, щоб зробити цю афішу? Скільки? Ще в школі. Все одно оберуть мою афішу. Подивись, яка вона гарна. Краще моя. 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 Ну як можна було написати сценарій на новини зі стількома помилками? Це ж текст на кастинг, який відбудеться за декілька хвилин. І ще й на перевірку текст щойно приніс. Як тобі не соромно? Ліза, слухай, не вигадуй, ніяких помилок там нема. А як є десь малюсінька помилка, то і то не помилка. Моя авторська думка. Ну от що там неправильного, покажи. По-перше, я просила написати про те, що цікавого відбудеться на цих вихідних. А ти мені приніс новину про те, що наш директор нову машину собі купив. Ти що, хотів таку новину в ефір подати? Хочеш, щоб нам усім гаплик був? А по-друге, директор пишеться через «и», а не через «е». По-перше, ми домовлялися, що в ефір будемо подавати тільки красиві, позитивні новини. Чим тобі ця новина не гарна? Це ж свято для Богдана Любомировича. Ну, звісно, не для мене, не для тебе, але ж свято для людини. А написав я «директор», а не «директор», бо нашого шефа ніколи на роботі не видно. І частки «де», тобто «де він є». Тобі тільки смішки в голові. Ну, я побачу, як ти зараз будеш виправдовуватися. А чого ж я буду виправдовуватися? Я ж всю правду написав. Побачимо. Привіт, як настрій? Вже налаштовуєш камеру? Привіт, настрій робочий. Визвали мене посеред вихідного дня. Ніби щось дуже важливе знімати. А що за зйомка? Ніхто не знає. А ти хоч знаєш, що тут зараз буде відбуватись? Вже знаю. Наш генеральний наказав кастинг зробити і знайти нових телеведучих. От зараз будемо їм проби влаштовувати. А чим старі ведучі не підходять? Хочуть нові обличчя, свіжу кров, як то кажуть. Нові обличчя? Ой, дурниці. Головне, щоб людина добре робила свою роботу. А то приведуть когось з вулиці, і ти тут мучишся з ними. Тихенько, бо ще хтось почує. В нас через цей кастинг уже всі декілька днів не в настрій. Думаєш, мені подобається ця ідея? Доведеться вчити новачка, розказувати що до чого. Нові телеведучі всім нерви попсують. Добре було б, якби прийшли хоч такі, що хоч що рупують у телевізійній справі. А ти тут будеш з ними говорити кожних 2 хвилини? Дивись у камеру, там зараз пташка вилетить. Ага, згадала собі, як ми з малюками знімали. Це не смішно, тому що тобі треба буде докласти теж чимало зусиль. А мені що? Я натиснула рек, і він знімає. То виявляється, директори живуть краще, ніж продюсери. Чув, ти купив якусь нову крутеньку машину. Ну чому краще? Не краще. Просто гроші не в гардероб вкладаю, а підзбирую. От і назбирав на нову круту тачку. Шкіряним салоном та усіма прибамбасами. Вже вся телекомпанія гуде про твоє нове авто. До речі, то воно стоїть під входом? Так. То моя тачка. Бо я щойно заходив в студію і бачу, як на тому авто
Щось малювали хлопчики. Що? Правду кажеш? Та заспокійся, я жартую. Мене удивує твій спокій в роботі. Я ж тобі дзвонив і передавав слова генерального продюсера. Якщо не знайдемо хоча б трьох толкових телеведучих, усі залишать тебе без роботи. Та знаю я. Вся телекомпанія вже працює в цьому напрямку. До речі, вже 12-та година. Пора починати кастинг. Друзі, дякую вам всім за роботу. Думаю, що ви її виконали на відмінно, і ми побачимо нові обличчя в кадрі, які будуть гарно виконувати свою роботу. Лице телеканалу «Кадрики». Тому я чекаю всіх тих, кого ви відібрали, і розпочнемо наші міні-вибори. Всім привіт! Мене звати Ірина Ковалик, і сьогодні я вам розкажу про погоду. Давай ще дубль, більше динаміки, більше радості. Привіт, мене звати Ірина Ковалик, і сьогодні я вам розкажу про погоду. Ірина, плюс. Дякую. Сідайте. Ірина Михайлівна, ми хочемо себе спробувати у ролі телеведучих. Супер, розпочинаємо кастинг. Діана, прошу. Всім привіт! І сьогодні з вами дитяче розважальне шоу «Кадрики». І я, телеведуча Борис Діана. Діаночка, є над чим працювати, але я тебе записую. Добрий день, мене звати Матвій Гора. Я хочу вам розказати про новини з екології. Мене звати Марко Торбіс. Новини світу кіно. Доброго дня! З вами Збір Марія. І сьогодні ми поговоримо про народний танець. В ефірі Парфенова Меланія та новини. Сьогодні ми поговоримо про Євробачення. Вітаю! В ефірі Ліза Дерев'янко. Щойно в коридорі зустріла нову телеведучу, яку ви відібрали. Гарна дівчина. Я задоволена вашим вибором. А ви що, не будете перевіряти, як вона працює на камеру? Та ні, я вам довіряю, я знаю у вас гарний смак. А будь-який ведучий, який має бажання, обов'язково все зробить. Головне старатися і всі мрії здійсняться. Я так і не зрозуміла, а де головне лице телеканалу? Я розумію, що таке імпровізація, що таке сміливість, натхнення. Я вам дуже дякую, але нам потрібна професійна телеведуча. Шеф, не хвилюйтеся, ваша команда вас не підвела. Аню, виходь! Вітання усім, дорогі глядачі! Сьогодні в ефірі прогноз погоди для вас на цілий рік. Погода сонячна і потребує від вас хорошого настрою. Подекуди буде вітряно від ваших обіймів та спекотно від ваших поцілунків. Коли дощить, то не забудьте випити теплий чай з найріднішими. Якщо місцями будуть пориви вітру, то пам'ятайте, що найголовніше – це затишок у вашому серці. І навіть якщо буде грім та злива, то після неї завжди буде сонце. Якщо хочете плакати, то плачте, бо тільки так ви зрозумієте, що ви – земна людина. Щастя вам цілі відра! Та щирих емоцій. А з вами була ваша Анна Павлишин. В ефірі «Кадрики». Кадрики, кадрики, телецентр «Кадрики», справжня фабрика зірок, український телешок. Нарешті зняли. Дякуємо всім глядачам, що були разом з нами. Адже ми всі любимо співати, танцювати та веселитись. А головне – відкривати нашу особистість для цілого світу. Любов'ю до кожного глядача. Соломія Климович та Злата Олешко.